Вітаю вас! Знаєте, відео з рубрики «У мене дві для вас новини». І дві, я б сказав, цікаві. Чесне слово. Ну, я так розумію, що дуже багато українців ФОПи, або займаються ФОПом, або хочуть бути ФОПи, що не говори, а у нас на сьогоднішній момент, по-моєму, більше 2 мільйонів, було 2 мільйони вже більше. Взагалі, по показнику ФОПів ми світовий рекордсмен. Ну і показник кількість приватних підприємств на 100 тисяч населення. У нас десь 5 разів більше, ніж в Європі. Не дивуйтесь, у нас показник скажений. Коли комусь показуєшся, як? Тим паче під час війни кількість ФОПів зросло скажено. У нас зараз ФОПів більше, ніж до війни. Це з врахуванням того, що частина території України окупована. Всі дивляться, як? А отак. Да. І тому ці дві новини, вони так чи інакше, я думаю, стосуються дуже багатьох. Перша новина. Ну, нарешті вирішили, як ФОПи можуть не воювати. Значить, дивіться, чітко в законопроекті прописали, і комітет пройшли, де прописано, що якщо ви ФОП, ну, дивіться, там яка ситуація. Або ви працюєте на ФОП, ну, найнята, або ви самі по собі, власник. Причому чітко, тому що була дискусія, а якщо власник, він же ж як, найнятий, не найнятий і так далі. От була, вирішили. Ви платите військовий збір. Не менше 20 тисяч. Там, дивіться, 20 450, по-моєму, ну, може збільшити. Місяць. Ви платите військовий збір. І, ну, або за себе, або за працівника. Ну, ви можете за працівника платити і, відповідно, маєте право за себе. В такому випадку броня железна. Не мобілізується. Не мобілізується. Однозначно. Плати не вивізуть. Мало того, ви знаєте, що в нас же ці додаток дії і так далі. Це все хочуть прив'язати, що воно буде в базі. І далі, ну, ситуація. Ви їдете, базу зупиняє там. Наряд! Там, это. Сержант Петренко! А, ні, ой, вибачаюсь. У нас же ТЦК там ж... Сержант? Ну, коротше, з ТЦК! Браво, вояка! Поза в орденах! А! Ано! Повивати, хоча, от тоже, от то. Паленечко. Вот. Це ви кажуть, да, сьогодні прольот, прольот, точно. Тобто фактично буде, ну, доволі просто і ефективно, ну, щоб не було цих конфліктів. Ви показуєте, ви заброньовані. Ну, знов-таки, заплатили, да. Там навіть хочуть, дивіться, дуже хороша думка, 45 днів. Ну, знаєте, така ситуація, говорить, а я, ну, от, ви заплатили, і вам дається бронь на 40, не на 30, на 45. З розрахунку, що, можливо, ви там, ну, от, якісь технічні. А так, в принципі, кожен місяць плати, ну, тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. Ні, правильно рішу, абсолютно правильно, тим паче, я говорю, що, ну, дивіться, от це дійсно те, що хотів український народ. Як заказати чи не? Я багато разів розповідав, що під час Богдана Хмельницького, під час Козаччини, існувала така практика. Були так звані виборні козаки, це ті, які обрали отамана, гетьмана. Вони не воювали, нафіг воно, у них там господарство, батраки працюють. І, а так як вони були зобов'язані, вони за себе, саме цікаво, що це, ну, їх по-різному називали, або підсусідок називали, да, підсусідок, або почтальйон, я не знаю, чому почтальйон. А були ще якісь назви. Але малося на увазі, що от вони наймали людей, і, ну, звичайно, якби за їх, виходить, ну, їм платили, а вони за їх воювали. Отак було. Оце повстання, бо так, що не треба говорити, що це щось нове, це Козаччина! Саме щось. Тому і тут такий варіант. Чому цей військовий збір, чому 20 тисяч? Ці гроші підуть, причому там чітко прописано, ці гроші підуть на виплату зарплати військовим. Скажімо так, от ви як ФОП не воюєте, ваше право, ви платите, а за рахунок цих грошей платить зарплати військовим. Логічно. Железно. Железно. Ви фактично купуєте собі найманця, заміну. О. По-чесно, по-чесно. Не купили? Ні. На фронтик, тільки так. Я не знаю, наскільки це буде популярно, я там опитування зробив. Ну, я розумію, що опитування на моєму каналі це так, ну, погратись трішечки, не більше того. Але, можливо, буде багато, може не багато. Важко сказати. Я говорю, у нас на сьогоднішній день більше 2 мільйонів цих ФОПів. Але може дійсно так трапити, що стане 3 мільйони, і всі будуть платити по 20 тисяч.
І коли він спитає: хлопці, а де ви взяли стільки грошей? Ну ми так трішечки. Та ладно вже, ну що пристаєте? Ну сироти ми, сироти! Да в Україні бідність така, хліба нема за що купити! Ви знаєте, як у нас тяжко, ой, тяжко! А скільки, 30 заплатить? Зараз заплатимо 30. Не вірите? А я говорю, вірю. Тому що знаю, що народ український, ой, брехати любить, ой, прибіднятись любить. Є таке. Саме цікаве, що, пам'ятаєте, всіх підряд. Горять ментальність, можливо. Так що, ну, знову таки, це ми зараз як говоримо про майбутнє, але ще раз говорю, що це молодці депутати, що вони якби врегулювали це питання. Тому що в законопроєкті було написано якось незрозуміло. А ФОП, ну, там було написано «найнята робоча сила». Понятно. Це людина працює на підприємстві. А ФОП, от він, як керівник, має право чи ні? Там якось так воно чітко. Чітко. Має. Да, ти можеш, ну, ви самі знаєте, що дуже багато ФОПів один на людину. Ну, будь ласка. Він платить і все. Не, ну, найняти не обов'язково, ви самі розумієте. Так що, як бачите, реформи на ваш. І друга новина. Штрафи! Значить, повертаються штрафи і взагалі тепер хочуть повернути перевірки і так далі. Ну, по-перше, ми рухаємося в євроспільноту. В євроспільноті скажені штрафи, і штрафи у нас будуть збільшуватися, я вам зразу говорю. Дивіться, на сьогоднішній момент яка ситуація? Якщо ви не заплатили, ну, як ФОП, там до 30 днів 5% штраф, ну, на суму заплатити треба, плюс 5%. Ну, відповідно, якщо більш 30 днів, плюс 10%. Ну, це класика. Хочуть підняти, тому що треба, щоб більш жорстоко було. Тому що в Європі платять дуже багато, і люди бояться, лякаються і платять гади. І тут така ситуація. Потім дивіться, у нас на сьогоднішній момент, якщо ви працюєте, ну, от ви займаєтесь бізнесом, але як ФОП не зареєструвались. Ну, за перший раз, якщо вас, так сказати, спіймали, там 17... По-моєму, 17 тисяч. Другий раз 85 тисяч. Дуже мало. Дуже мало. Взагалі пропонується, щоб там була конфіскація майна, так далі, арешт. Тобто, должно бути дуже сильне покарання. Знову таки, ситуація чисто європейська практика. Спіймали тюрму. І так, що бач. До кінця життя. Ні, ну, да. І люди тоді, да, зразу, ні, буду. Ну, це, розумієте, все йде в контексті чого. Треба, щоб платили податки. Я багато разів говорив, це брехня, якщо хтось говорить, що в якійсь країні світу платять податки добровільно. Ні. Під кнут шарахнув, платять. Не платять. В США страшенно бояться податкових, страшенно. Ну там вона податково називається трошки по-іншому, але щоб ви зрозуміли, в США є люди, причому не один, а ціла когорта людей, які сидять пожиттєво. Я не жартую. Деякі декілька пожиттів за несплату податків. У них таке покарання існує. Причому, якщо ви подумаєте, що там мільйон, ні. Там суми, ви сказали б, ні. Але, ну, в США взагалі судді дурнуваті. І вони дійсно мають право дати пожиттєво за несплату податків. Дають. Ну, скажіть, хвилинку, от вбивці теж, а і вам теж. Ну, тому що це вважається федеральний злочин, несплата податків. Ви не сплатили податки в бюджет, ви злочинець, і вас карають, ну, це, я говорю, за бунт те сам, просто вважається, що це злочин тяжкий, не сплата податків. Да, дійсно, є випадки, коли не сплатили податки мільйони, так мало того, що пожиттєвий термін, там ще суму штрафу такої, скільки не сплачених податків. Да, і дійсно є історія, коли от людина там, ну, трішки підшахраювала, забрали все, ні, ну, маєтки, яхти, все забрали. Посадили пожиттєво. І говорить, ще платити. Говорить, як, а як хочеш. Ні, є, дійсно, там я рушу. От ця система, вона така доволі жорстока. Люди бояться, трясуться і зараз заплатять. А, як працює, а ви так говорите. Ну, ти нам треба так зробити, щоб людина... Страшно. І платить. Говорить, ой, як добре жити, ой, як добре жити. Ой, як... Ой-ой-ой. Тільки так. А добровільно? Ні, гади, не плач. У нас, господи, що тільки не було. І плакати вішали, і там фільми знімали. Ні, не платять. А от кнутиком? Ні, платить будуть. Так що, як бачите, дві новини. Ну, цікаві. Одна про те, що дійсно бронювання, теж податки.
А друга – штрафи. А? Ну, поки що не піднімають податки на ФОПи, я думаю, зараз нам піднімуть. Там дійсно треба підняти так, щоб аж кришу зірвало. О, тоді буде добре, тоді буде по-європейськи. Тоді вийде ФОП, скаже, ну слава ти Господі. Нарешті як в Європі. А то жили, ой, страшно сказати, в жахливих умовах. А поки що, дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось те зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб «Економічна мудрість». Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну, саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.